Замість школи – елітний будинок. На заплаві річки Ірпінь росте багатоповерхівка. Правозахисники шоковані, а екологи попереджають про ймовірну катастрофу. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Обіцяли школу, а зводяться літні висотки. На заарештованій ділянці за межами Ірпеня триває незаконне будівництво ЖК «Синергія Сіті». Простим людям, от ці ділки предоставили документи, що як будто би стройка законна. Люди поверили, отдали все свои последние деньги для того, чтобы купить там себе однокомнатную или двухкомнатную квартиру, чтобы решить свой жилищный вопрос. И их сейчас оставляют и без денег. І без цих квартир. Землі, де зводять багатоповерхівки, належать до особливо цінних. І будь-які дії там повинна схвалити Верховна Рада. Законне будівництво на заплавних землях річки Ірпінь неможливе. Це неможливо, по-перше, з боку закону, оскільки, вже я говорив, землі знаходяться за межами міста. Жодних дозвільних документів, в тому числі містобудівні умови, змінювати цільове призначення, Ірпінська міська рада не мала права. Екологи шокували заявою. У випадку продовження будівництва на заплаві річки Ірпінь, місту загрожує екологічна катастрофа. Якщо нічого не робити, то фактично за ближайші 3 роки іщезне ріка Ірпінь. Зараз це просто гниюще болото. А зараз осінню ці рослини, які покрили всю річку Ірпінь, лягуть на дно, вони будуть гнити. И тогда пойдет и вот этот гнилостный запах, и начнутся заморные явления у рыбы, которая еще осталась. Правозахисники зазначают, дозвіл на таке будівництво надала Ірпінська міськрада. За фактами перевищення нею повноважень зараз розслідується кілька кримінальних проваджень. На частину земель накладено арешт. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішні правоохоронні органи, новий генпрокурор України, обратить внимание на то, что происходит в Ирпене, какой беспредел, как предыдущий мэр, имея влияние и сейчас, обманывает людей. Они выводят государственные средства себе в карман. И никто почему-то не приходит к этому человеку, к этому бывшему мэру Карплюку, не арестовывают, не предъявляют какие-то претензии. Были криминальные дела, насколько я помню, были, но почему-то он до сих пор не в тюрьме сидит. Правозахисники закликали потенційних інвесторів за жодних умов не вкладати гроші в будівництво ЖК «Синергія Сіті». Хочу звернутися до можливих майбутніх інвесторів ЖК «Синергія Сіті», в народі ЖК «Школа». Не вірте на словам колишнього вже очільника міста Володимира Карплюка, забудовника Ігоря Аверка, що начебто у них все добре. Будівництво якихось житлових комплексів заплави річки Ірпінь неможливе. Валерія Дерманжиєва, В'ячеслав Фролов, подробиці телеканал «Інтер».